Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetým, som v kapitole čísla 2. 100 700. 100 tisíc. 100 tisíc. 700. 700. 24 milióny i 25 miliónov. 24 miliónov a 25 miliónov. Тисяч гривень. 100 тисяч гривень. 100 тисяч гривень. 1 мільярд гривень. 1 мільярда гривень. 100 тисяч доларів. 100 тисяч доларів. 100 тисяч доларів. 1 мільярда гривень. 1 мільярд гривень. 800 тисяч, 900 тисяч, 1 мільйон. 800 тисяч. 800 тисяч. 900 тисяч. 900 тисяч. 1 мільйон. 1 мільйон. 300 мільйонів, 400 мільйонів, 500 мільйонів. 300 мільйонів. 400 мільйонів. 500 мільйонів. 500 тисяч, 600 тисяч, 700 тисяч. 500 тисяч. 500 тисяч. 600 тисяч. 600 тисяч. 700 тисяч. 700 тисяч. 100 тисяч, 700. 100 тисяч, 700. 800 мільйонів, 900 мільйонів, 1 мільярд. 800 мільйонів, 900 мільйонів, мільярда. 222 мільйонів. 222 мільйони. 1 мільйон 600 тисяч. 1 мільйон 600 тисяч. 24 мільйонів а 25 мільйонів. 24 мільйони і 25. 20. 5 мільйонів. 1 мільйон. 1 мільйон. 300 тисяч. 300 тисяч. Перфектно.